Белгород забавовнило. В Белгороде сейчас у всех настроение, мягко говоря, не очень. Концентрация кутону в области останніми днями зашкалює. Твою мать, блядь, бомбила. Воняет. Кратер. Росіяни панікують. Куда бежать? Да хуй. Ну что делать? І пожинають плоди кармічної розплати. Я говорив, що сюди прилетить. Край неба палає, росіяни в темряві бавовну вітають. В сторону Харьковской области летят удары возмездия. Не менее 10 ракет было замечено над регионами. 14 жовтня, ймовірно, одна з цих 10 запущених російських ракет пішла у отрицательное наступление и влучила в місцеву Белгородську ТЕЦ. Какой ужас. На станції зайнялося, а в частині міста зникло світло. І вже наступного дня бавовнятко завітало на тамтешню нафтобазу. Звісно ж, Кремль в усьому звинуватив ЗСУ. Видят эти последствия ударов, эти последствия терактов, диверсий. А самі росіяни, схоже, вже мають відповідь на ще не підготовлене таємне опитування Путіна щодо того, чи готові громадяни РФ віддати Крим. Нам все чаще і чаще приходиться сидіти в підвалах і вже не так радостно, чесно говоря, що Крим наш. З моменту, коли Росія втратила воєнну ініціативу, коли вона почала втрачати територію в теренах України, навпаки, війна перетворилася в продуктанта хаосу. Зрозуміло, що прикордонні області таким чином стають першою ціллю для удару не тільки України у відповідь, але й удару, власне, російських військ по самій собі. Тож, щоб виконати свою головну місію – поповнити лави 200-х, декотрим російським солдатам навіть в Україну відправлятись не треба. Напередодні на полігоні в селищі Солоте тієї ж Белгородської області мобілізовані влаштували криваву бійню, в якій застрелили, за інформацією різних пропагандистських ЗМІ, від 11 до понад 30 осіб. Там знаходилося більше 100 осіб з Брянської області, які категорично відмовлялися йти під лиман. Військове керівництво більше тижня намагалося вмовити їх вирушити на штурм міста. Міноборони Росії оперативно вигадало якихось міфічних терористів, начебто ті відкрили вогонь і перестріляли героїчних добровольців. І звинуватили в усьому їхніх товаришів по службі – громадян Таджикистану. Ведеться слідство. Произошла, да, большая трагедія. Чудовищна. Багато хто з цих людей не хоче йти туди, розуміючи, що вони будуть пушечним м'ясом. Це можна... Цілком може бути актом залякування таких незгодних. Настрахані матері мобілізованих, тих, які тренувалися на полігоні у Солотах і вже відправилися на смерть в Україну, набралися сміливості і записали звернення до вождя тероризму. Самі ребята так говорять, що вони пушечне м'ясо для них. Это вообще что за безобразие? Не было должной подготовки. Ситуации такие, что их кинули без обучения на территории оккупированные. Хоть Путин обещал совсем иначе. Призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. Еще одна брехня от бункерного деда. Надули. Просто нагло обманули. Ярина Марків, подробиць, телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».